Карнизи стали більш безпечними, тому що вони міцно кріпляться до стелі. Дитина може, якщо і підійшла і подюргала, не будемо переживати, і мама не буде переживати, що карниз впаде. Директорка обласного центру матері і дитини показує оновлену ігрову кімнату. Це зробили вперше за останні 10 років, відколи існує центр. Килимок. Дуже важливо покриття килимка. Коли ми обирали, ми звертали на це увагу. Воно м'яке. І коли дитинка вчиться повзати, ходити, групуватися, коли падає, вона не пошкодиться, не поцарапає собі колінця. Оновлення кімнати – це допомога від кропивничанки Інги Дуднік. Так вона вшанувала пам'ять своєї доньки Ольги Мельстер, яка загинула на російсько-українській війні. До вторгнення Росії Ольга опікувалась мешканцями центру. 21 червня 22-го року під Сєвєродонецьким, в селищі Борівському, на фронті загинула моя донька і загинув зять. Вони загинули разом в одному окопі від одного снаряду. Ця ініціатива – це про їх пам'ять. Це для того, щоб передати ту любов, тому що все їх життя, воно було про любов. Про любов до одного, один одного, про любов до нас, тому що тільки з великою любов'ю можна кинути все і піти, залишити все своє мирне життя і піти захищати нас всіх з вами. У цій кімнаті проводять час мами з малюками. 1 січня Олі б мало виповнитися 32 роки. В цьому році ми вирішили наша сім'я вирішила зробити Олі такий подарунок, відкрити, стартувала робота благодійного фонду «Оля». І це така перша благодійна ініціатива цього фонду. Переселенка з Херсону Яна Ануфрієва мешкає в центрі 2 тижні. Обстріли почалися, тому майбутнє дитини важливо дуже, тому хочеться виносити здорову, спокійну дитину і народити нормально. Відчуваю, що тут гарно, що тут дітям буде дуже комфортно, ну, дуже в такі складні часи це, ну, оновити кімнату – це дуже важливо. Інтер'єр ігрової кімнати планують доповнити світлинами Ольги Мельстер. Пам'ять будемо про Олю розповідати історію Олі і про звитягу таких військових, як Оля, захисників і захисниць, які принесли своє життя в жертву для того, щоб ми жили, працювали, ростили дітей, народжували дітей і для того, щоб ми берегли і захищали свою батьківщину. Нині в центрі живуть 9 жінок і 7 дітей, розрахований на 10 мешканок. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.